Не роби, не роби так, не рубай. Сам, Данька, сам. Ой-ой-ой, довго, да нічого. Хорошо, Денис. Молодець, молодець. Павліком це воно захисники. Але пішов на вес. Я ніколи лучше не забивал. Нам всем посели пенальти. Я подам. Один на него. Хорошо. Ти так быстро. Сам забіг. Вовчик, братик, до кінця грай, Вовчик. Ай-яй-яй. І пробувати треба. Вова, двоє гол. Вова, чого і сам? Тебе дають, ти пропускаєш так. Бо то їхні тренерки діляють. Давай-давай, Вова, до кінця. Ну, я теж не забув. Ну бив, да. Ай! Ну ты била, а? Ну запускай за спину, говорю. Нормально, нормально, Даня, ну пробил, что ты? Я поудивишь. За спиной у тебя не пускают. Пауло. Твій, твій! Куда? Давай, давай, давай! Ну двоє вкупі, ми не можемо. Ну Вова так любить путатися, да, у нього є таке. В крові. Я як у мене. Я собі там задихаю. Нормально, Даня. Ще ні одного.
Вова є. Вова. Хорошо, Саня. Бежит, Даня. Стройтесь ему кто-нибудь. Даня, ты. Ну, поза на відкрити. Він пробував. Не, ну, понимаєте, я буду відкрити, взяти. Даня, біжи. Ворота! Ви! А що ти, Даня? Смоги. Даня, боже. Павло є. Та не треба ці. Та все, час, вийш. Я подам. Хорошо, Павло. Что подача такая, Денис? Вдвоем. Павло, ти його загубив! Не бросайся! Малого, запусти, дивись, пацан. Ой, класно прийшов. Є, забив. Їх четверо. Ой, хорошо. Ну, мне тут уже все видно. Спокойно, прикрыйте мяча. Вот тоже хорошо. По силі нормально було. Вперед, Матвей, разверни хоть раз вперед, его потяни.
У нього вже другий шанс був тільки. Ти тільки на перший зумах був? Ні, не давай! Тренер, а може ми поіграємо ще після цих ігор? Давай ми команди. Ай-яй-яй! А Вадим старший. Чего второй не забил, а? Че? Я уже трех старший. Все, Вадим. У них защитник хороший. Там нікого. Добре, добре, добре. Вова, іди сюди, Вов, іди сюди. Води. Потом будешь все отдыхать там сидеть. Рука! Чего нема? Не считаю, что там странно. Чего нема руки, если там нема было? Там сидя просто. Слепый. Все нормально там, не кричите. Да, иди все так высоко. Гай! Гайте! Простріл! Нормально! Молодець! Ти вбав один! Давай, грайте. Так, граємо футбол, а не розказуй. Ні, ми сліпі. Тих. Та, на що ми не всю гру показали? Які голи? Я всю гру кидаю в YouTube. Де ти ті голички бачиш? Я забув. Де?
Тік-токи? Я певний раз десь сказав. Там ігра, а потім... там ігра просто. І коли вони забувають, то... Шикарний день дивиться, лоу. Принимай, принимай. С левой ногой сыграет. Тренер. Вадим, пяткой надо было вернуть. Танья. Наш! Наш, куди? Да, я подам. Я подам. Нет, нет, нет. Куди? Да иди туда. Опа, ходи. Ну, ходи. Что опа? Не психуй. Да. Тебе для меня. Нет. Я тебе даю. Дай. Что ты сделал? Поигрался и я начал. Точно так давай, не играй. Я подам, бежи. Но встань, сними. Да крыть, блин! Какие мотор? О, ты замерзаешь. Да. Я думаю, что она продает... Что ты перечислил? Подавать пикторе треба. Беран треба чего? В школе ты. Как мне? Ну, Егор!
Позвони там номер телефону. Ему такое не давай. Мені ж хоче, я ж не вбив. Саня! Та мені вже один раз мені. Братар став. Стиль, галин!